Харків у 2022 році і Харків сучасний. Зміни у життєдіяльності міста, болючі питання, настрої містян та що потрібно, аби люди поверталися до міста. Про все це харківський міський голова поговорив з міжнародними журналістами. Місто сьогодні – це місто, яке було до війни. Дуже багато розтрощених будівель, дуже багато людей, які загинули, поранених людей. Але незважаючи на все, дух незламності, він є в нашому місті. Так, сьогодні ми переживаємо дуже важкі часи, бо ви розумієте, що кожного дня є вибухи лунають, кожного дня гинуть люди, кожного дня серйозна руйнація. І, звісно, це не може не відображатися на настрої людей. І особливо минулий тиждень, який був дуже важкий, були жахливі перельоти з боку Російської Федерації. Крім цього, були дуже багато смертей, поранених людей, ну і руйнацій. Тому, дійсно, це не може не відображатися на харків'ян. Сьогодні завданням номер один для всієї влади – це знайти, привести і розташувати ППУ найсучасніше з тим, щоб закрити мир. Журналісти цікавляться, наскільки зараз ситуація схожа з тією, що була весною 2022-го. Ігор Терехов пригадує, тоді і зараз це абсолютно дві великі різниці. На початку повномасштабного у місті практично нічого не працювало, вулиці міста були пустими. У Харкові на той час залишилося 300 тисяч людей. РФ весь час обстрілювали Харків зі всіх видів зброї. Цієї ж весни місто живе. Ходить транспорт, працюють кав'ярні, функціонують всі сфери. Згідно інформації мера, зараз у місті перебуває 1 300 000 людей. Офіційно у місті 220 тисяч вимушених переселенців, не враховуючи неофіційні дані. Та все ж 500 000 харків'ян, каже міський голова, виїхали з міста з різних причин. Хтось не витримав, хтось заради того, щоб вберегти дітей, хтось, аби врятувати своє життя. Хоча, каже мер Харкова, місто щодня робить все можливе, щоб харків'яни повернулися додому. Але тут все впирається в питання безпеки. Люди будуть повертатись, коли вони будуть відчувати себе у безпечних умовах. Якщо буде сучасніше ППО, буде дуже багато людей, які повернуться. Люди не зможуть витримувати постійно, бо перебувати в напругі, як натягнута струна. Це неможливо. Це може витримувати, просто не може витримувати. Тому всі дуже хочуть повертатися додому, бо вони відчувають, знаєте, в інших країнах, в інших містах себе як люди, які тимчасово приїхали якогось тягу. Систему безпеки у Харкові можна створити, каже мер. Та на це потрібна воля і рішучість цивілізованого світу, підкреслив Ігор Терехов. Як тільки це буде зроблене, Харків зможе вільно дихати, жити і працювати. І, відповідно, люди зможуть повернутися до міста. А щоби ще й залишилися, то Харків вже робить важливі кроки назустріч харків'янам. У місті безоплатний проїзд, функціонують соціальні кухні. Для підприємців скасовані всі місцеві податки. Також муніципалітет працює над питанням щодо енергетичної незалежності. Міжнародні журналісти цікавляться, як дії Росії вплинули на місцеву економіку та промисловість. Дехто, каже мер, передислокував свої підприємства в інші регіони. Також має місце відтік IT-спеціалістів. Тому війна позначилась практично на кожній зі сфер життя Харкова, акцентує Ігор Терехов. Якщо всі були і працювали, то на цей час ми отримали приблизно на 30% більше бюджету, чим зараз є. Це не пряма пропорційність, але це дуже важливо показати. В основному ми урізаємо комунальні видатки на такі речі, як благоустрій, будівництво нових доріг, будівництво нових комунальних об'єктів. Це не стосується житла, відбудови, відновлення житла, але і теж на них коштів катастрофічно не вистачає. Не робимо зараз, не ремонтуємо під'їзди, аварійно тільки ремонтуємо дахи. не встановлюємо нових шкільних стадіонів, дитячих майданчиків, не будуємо парки, сквери, які у нас було в майбутньому в планах. Економимо і на вуличному освітленні, на жаль. Не придбаємо нових трамваїв, тролейбусів. Бюджет місто вимушене використовувати так, щоб вистачало на головні статті. А якщо б були кошти, то темпи відбудови пошкодженого житлового фонду, критичної, соціальної та іншої інфраструктури були б в рази динамічнішими. Ворог же щодня наносить колосальних руйнацій Харкову, особливо починаючи з 20-х чисел грудня 2023 року. У березні, нагадує журналістам, взагалі знищив всю енергетичну сферу. Власне, тому наступної зими Харків планує скласти ще один іспит – перейти на децентралізацію енерго-, тепло- та водопостачання. Зараз місто шукає на цей перехід кошти. Щодо того, якими стали харків'яни, то, вважає міський голова, саме темні часи згуртували всіх. Сьогодні ми практично стали однією родиною. І це не якісь там, знаєте, згадки, видумки. Я пам'ятаю, коли був у нас жахливий випадок, прильот шахедів, і вони попали на нафтобазу, і потекло лавини, такі як вулкани огнені, на житлові приватні будинки, коли заживо згоріли діти, ціли родини. І тоді люди залишилися без житла, залишилися без речей, без нічого. Я тоді закликав харків'ян зробити такий хаб і дати все, хто що може. Залпі звернувся, а через 2 години проїхати до цього школи, в якому ми збирали речі, неможливо було. Коли Херсону було дуже важко, і я теж закликав харків'ян допомогти Херсону, ви бачили, скільки людей відгукнулося, і все, що необхідне було зібране, і на декілька фурів відправили до Херсона. І останній випадок, який був, коли постраждав наш водій тролейбусу, і ми закликали зібрати кошти на його картку. 1,5 мільйона за добу. Зараз, вважає мер, головне завдання – зберегти місто, а відтак примножити всі здобутки, традиції і зробити його ще кращим. Ось така позиція Ігоря Терехова щодо майбутнього Харкова. Леся Коплюк, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.